12 березня, 18:56. Росіяни б'ють ракетами по багатоповерхівкам у Кривому Розі. Тяжело, я не могла успокоїтися. Мене напоїли лікарством. Мене так оглушило, що я так чуть-чуть плохо чула, а то ще більше різкі удари. Рятувальники евакуюють людей з понівечених домівок. Вирізають двері, аби знайти та врятувати мешканців. Саме сюди влучила ракета попереднього Х-59. Ворожий снаряд частково зруйнував 3 під'їзди. Деякі квартири вигоріли вщент. Момент прильоту у дев'ятиповерхівку Олена не пам'ятає. Каже, у той момент вдома спала, коли крізь сон почула вибух. У вікно побачила помаранчеву заграву. То палав її будинок. Окна повибивала, лоджія майже повністю вже нету. Побіжала одразу в коридор, обуватися, одягатися. Бабушка зі мною живе, то вона за мною побіжала. Відкрили двері одразу, поліція піднімається. Говорить, спускайтесь скорее. Ну, а що робити? Ми взяли всі документи. У мене чемодан зарані був собран, як знала. Постраждала квартира і Валерії. Дівчина каже, коли стався вибух, була вдома з татом і собакою. Слава Богу, у мене всі рідні живі, собака жива. Я тільки бачила оранжевий світ, почала одразу кричати «папа», «річі». У мене, я думала, я буду немножко как-то здержані в таких ситуаціях. Оказалось, ні. Я дуже сильно кричала не своїм голосом. Це дуже страшно. На момент атаки Дмитро був вдома разом із дружиною. Він готував вечерю, коли Росія внесла свої корективи. Чоловік каже, під час прильоту він був біля вікна. Їх вибило ударною хвилею. Жінка не постраждала, а у Дмитро отримав поранення руки, це осколкові поранення, порізи, також на лобі, які вже зашили в швидкий. Вибивали вікна, немає балконної рами в квартиру і там просто безлад. Ще один будинок понівечений російським залізячим. Тут рятувальники знімають плити, аби будівля не обвалилася. Під час прильоту у п'ятиповерхівку Наталя з 10-річним сином була вдома. Каже, усе відбулося за лічені секунди. Був одразу спалах, а потім пішло вибух. Ну, все, свічення, все видно. Все так плохо. 2 секунди. Це так, спалах і одразу все зриви. Зразу шок. А потім був, коротше, вже стрес. Під час удару вдома була мати Ірини. Її з будинку вивели рятувальники та доправили до лікарні. У жінки осколкові поранення. Донька каже, і гадки не мала, що прилетіло у батьківський будинок. А мені брат вже зателефонував, і то він на війні. Я тільки потім вже узнала, що тут. Від російських ударів постраждало 43 людини, 7 важкі, серед них 3 дитини. Найменшим немає й року. Це 2-місячний хлопчик і 11-місячна дівчинка. Характер травм різноманітний. Це і вибухова травма, це травма ураженням склом і травми, які мають ознаки скалкових уражень, а саме металеві скалки, металеві осколки, якими завдані важкі травми шкірного покрову, перелами кісток і черепно-мозкові травми. Росія вбила 5 людей. 47-річна жінка цієї ночі померла у лікарні. У неї було поранення ніг і велика крововтрата. Ще одну 45-річну мешканку знайшли у її квартирі. Загинули ще 2 чоловіків. Один настільки обгорів, що його особу досі встановлюють. Іншого виявили під завалами. А 55-річна жителька так і не дійшла додому. Тіло матері на вулиці упізнав її син. На місцях надзвичайники залучили 18 спецмашин і 62 рятувальники. Вони гасили пожежу та евакуювали понад 150 жителів. Була дуже велика кількість людей, які потребували допомоги. Та було задимлення з 6 по 9 поверх, так як була пожежа на балконах. І також були багато дверей було зачинено, кожну двір довелося скривати. Дніпропетровська обласна військова адміністрація виділила 20 мільйонів гривень на підтримку криворіжців, які постраждали через ворожу атаку. Кошти надійдуть до міського бюджету. Потім їх розподілять між тими, хто лишився без домівок. Це чисто теракт по мирному населенню і по мирним людям, які нікому не загрожують. Це у нас 2 влучання.
влучання на території міста. Біля 20 будинків зазнали пошкоджень. Приблизно 400 квартир. 14 березня у Кривому Розі оголосили днем жалоби за загиблими. Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».